адвокат, і я співпрацюю з системою безоплатної правової допомоги. Введення карантину в Україні супроводжується обмеженнями багатьох видів економічної діяльності, що цілком природньо відображається на рівні доходів громадян, у тому числі і тих, які зобов'язані сплачувати аліменти на утримання дітей. У цьому аспекті я пропоную розглянути три ключових питання. По-перше, чи є карантин підстави для звільнення від обов'язку сплачувати аліменти на утримання дітей? По-друге, чи можливо зменшити розмір аліментів на утримання дитини на час дії карантину? І по-третє, чи слугують карантинні обмеження підставою для звільнення від відповідальності за невиконання обов'язків щодо сплати аліментів на утримання дітей? Пам'ятати, що батьки зобов'язані створювати усі умови для розвитку дитини, тому навіть запровадження карантину не може звільняти батьків від цього обов'язку, зокрема і шляхом сплати аліментів на утримання дитини. Вирішення питання щодо зменшення розміру аліментів в першу чергу залежить від порозуміння між батьками. У випадку недосягнення батьками згоди щодо зменшення розміру аліментів, це питання буде вирішуватися залежно від підстав для сплати аліментів та порядку обчислення їх розміру. Якщо підставою для сплати аліментів виступає заява платника аліментів, що подана ним за місцем роботи, виплати стипендії, пенсії, така особа не позбавлена права відкликати свою заяву, подавши нову заяву, в якій вказати зменшений розмір аліментів. Якщо підставою для сплати аліментів виступає нотаріально посвідчений договір між батьками про сплату аліментів, в даному випадку зменшити розмір аліментів можна у судовому порядку, враховуючи зміни у матеріальному становищі платника аліментів. Така сама ситуація складається і в тому випадку, якщо підставою для сплати аліментів виступає рішення суду, в якому розмір аліментів визначений у твердій грошовій сумі. Інша ситуація складається, якщо аліменти стягуються на підставі судового рішення у частці від заробітку доходу платника аліментів. В даному випадку зрозуміло, що із зменшенням рівня заробітної плати доходу такого платника аліментів буде зменшуватися і щомісячна сума аліментів. У випадку ж, якщо особа на час виникнення заборгованості і сплати аліментів не працює, аліменти будуть обраховуватися, виходячи із рівня середньої заробітної плати для даної місцевості. І наостанок слід сказати, що розмір аліментів у будь-якому випадку не може бути меншим за 50% від рівня прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Сімейним кодексом України настання відповідальності за несплату аліментів обумовлено наявністю вини платника аліментів. Отже, якщо неможливість сплати аліментів обумовлена введенням в Україні карантину, суд, виходячи з конкретних обставин, може звільнити платника аліментів від відповідальності за їх несплату, а також може зменшити розмір неустойки за їхню несплату. Пам'ятайте, що у разі виникнення додаткових питань, необхідну інформацію ви зможете знайти на сторінці Координаційного центру з надання правової допомоги у мережі Facebook або у правничій Вікіпедії WikiLegal Aid, яка є у вільному доступі у мережі інтернету.